Так, зима. Будемо робити з морожених ягідок медове вино ставлене. Так, от такі от дріжджі. 60 гривень нібито. На 10,35 літраж цей пакетик. От такі дріжджі сухі, винні. Виробник Польща брав ЄС 118 чи 1018. Попадаються порчені, погано виброжують, але самі дрожджі були дуже хороші. Розбавляємо, загальна інструкція. Я цю не переводив, яка тут, вона працює теж джерельною водичкою. На 15 хвилин, можна і більше, щоб дріжджі розмокли. Тоді буде продовження. А можна брати дріжджі з вина, яке вже бродить, і додати в нове сусло. Вони таким чином можна просто економити, так сказати. Будемо так. Так, дрожджі десь вже півгодини розчиняються в воді. Для їхньої роботи лимончик, дольку лимона, зразу вичавлю. Так, руки витираємо. І так як в нас буде натурпродукт, так як ми чай п'ємо, ложечка натурального меду, на даний момент це буде вересовий. І розмішуємо, щоб дрожджі запустилися. Вони почнуть запускатися, тобто розмножуватися, їсти цукор, глюкозу переробляти в спирт. І при цьому будуть ще й розмножуватися. Коли почне бродіння помітне, тоді будемо, пізніше буде сусло робитися. І будемо запускати. Це все діло робимо, коли починає рости місяць. Книжки пишуть, народ говорить, на ростущий місяць дуже хороше бродіння. Так, чекаємо, поки дріжджі запустяться. Так, невеличкий відступ. Відро у нас підмет харчове. Валік захотів такого чудового напою, як медове вино із обліпихи, дуже ароматне. Робимо це лимончик для кислоти. Як я казав і буду ще розповідати. Звідси, воно ще бродить, але вже воно почало очищатися. Воно вже не таке мутне, але ще і по запаху чути, і цей воно доброжує. Можна звідси взяти, коли бурне бродіння, тоді ми беремо звідти саме краще. Тоді дрожжі активні, розплоджуються, тоді краще брати нове вино. А можна взяти звідси так само дрожжі. Ми сьогодні заколотили, колотимо нове. Відсіджуємо по горничу. Якщо у нас є косточки, то косточки відсіджуємо, щоб стояло не більше місяця, щоб не виділялася синильна кислота. Видно, що воно набагато чистіше. Подивіться, скільки там дрожжів. Ой! Скільки дрожжів. Вау! Who is this? Так, вино медово-обліпіхове. І ми бачимо, що вибродило воно у нас з 30 на 1, 2, цукру 2 у нас. І це ще не кільце, воно ще поброжує. Мабуть, що буде мутне. Є такі ягодки, які муть дають. Але вже тут градусів 15-14
гарантовано. Ну, ще воно має виститися пару місяців, як мінімум. Так, 4 кілограми меду. У мене мед один золотарник, другий із домішкою гречки. 4 кілограми меду на 6 літр джерельної водички. Це така от рецептура. Ставлений мед, тому варити ніхто не буде. Будемо розводити. Явний признак бурного бродіння. Добавив ягодки. Буде лимони тут. Що тут? Порічки, слива, малина. Ще один інгредієнт, який не впливає на бродіння, але робить особливий смак. Ну, запах дріжджів явно добре відчувається. Переливаю в банки. Побачимо, що буде далі. Так, наше ставлене вино. Ставлене це з медом без варіння. От видно, як воно вже піна піднялася і бурлить. Так от. Це перші дні. Потім може бути іще інтенсивніше. Будемо чекати. Лимони додаємо на 10 літрів від 4 до 6, щоб хороша кислотність була.